Завершальний етап проєкту, який був започаткований Радою старшокласників навчальних закладів Надвірнянської територіальної громади. Продовженням проєкту організовано ярмарок закладами дошкільної освіти, зазначила Лілія Івасик, головний спеціаліст управління освіти Надвірнянської міської ради. Сьогодні у нас завершальний етап нашого такого грандіозного проєкту, який був започаткований Радою старшокласників Надвірнянської територіальної громади. На початках було заплановано провести благодійні ярмарки у закладах загальної середньої освіти і зібрані кошти спрямувати на допомогу нашим Збройним силам України. Наші діти, педагоги, батьки до цього так поставилися відповідально, що нам вдалося зібрати коштів стільки, що ми сьогодні змогли придбати автомобіль для нашого захисника, для нашого освітянина. За останні 3 місяці власними зусиллями та плідною працею було зібрано понад 400 тисяч гривень, які будуть спрямовані на потреби Збройних сил, розповів міський голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович. Про нинішній благодійний ярмарок, то він і по кількості купців, і по кількості людей, які готувалися, він рекордний. Бо на протязі 3 місяців учнівською молоддю, освітою, батьками, вчителями, освітянами, директорами навчальних закладів, дошкілля, позашкілля було зроблений неймовірний об'єм робіт, які праці вкладено, які принесли певний результат. Зібрано більше 400 тисяч гривень, які будуть направлені на закупівлю автомобілів для потреб Збройних сил України. Сьогодні підсумковий ярмарок, у якому ми передамо автомобілі, за які кошти ми назбирали в ярмарку, і віддамо його ЗСУ. Ми висловлюємо щирі слова подяки за активність, ініціативність всім батькам і учням, які доклалися до цієї важливої та потрібної справи. Дуже важливо є всебічно допомагати нашим захисникам, адже заради них ми почуваємося в безпеці. Віримо в наших захисників, перемога буде за нами. Ми впевнено тримаємо стрій для того, щоб сьогодні ви, дорогі діти, і що найбільш приємно мені, що ви так активно долучились до цього проєкту, тому що насправді, коли довго перебуваєш на фронті, починаєш багато в чому сумніватися, сумніваєшся сам собі, сумніваєшся тим, чи задо тебе ті люди, які дійсно вболівають разом з тобою і разом з тобою до строю, до перемоги. Сьогодні я побачив для себе саме головне, що донесу до кожного військовослужбовця нашої частини, що наш тил міцний, що нас тут чекають, працюють на перемогу. І не дивлячись на те, що часто чуєш різні версії того, що ми, люди, втомлюються від війни, забули про війну. Мене особисто тішить, що Надвірнянська спільнота і наша громада, і взагалі громада Надвірнянщини всі пережили цей первинний стрес, зібралися докупи, змогли побороти в собі той страх, який паралізував перші місяці. Що у нас продовжується навчання, що у нас чисто на вулицях, що у нас працює бізнес і що у нас є заради чого тримати той східний фронт, щоб ні одного метра української землі вони не могли зробити поступ вперед. Кекси, тістечка, цукерки та інші смаколики, вироби ручної роботи – все це зроблено з любов'ю. Дуже важлива допомога ЗСУ, наша єдність та підтримка дає нам сили, а внесок наближає перемогу.